в нас на даний час проживає 75 людей. Діточок десь 12. 24 числа ми всі прокинулися від вибухів. Ну і вже у 10-й годині у сусідньому селі Грезля вже стояли російські танки. Ну і з тих пір пішов відлік нашої окупації. Ми були в окупації 17 днів. Ну, сиділи по погребах, як всі люди, знаєте, ховалися, стріляли. Ой, бігали, дітки плакали, дітки хліба просили, ні цукерка, нічого, просили, що хочемо хліба. Не було ні електрики, ні газу, ні зв'язку, нічого. Я, особливо я, дуже плакала, у мене така істерика була невинності, я думала, що вже все. Конець буде. У мене, іменно в хаті жили люди наші з села, бо у погребі всі ночували, їли. У літній кухні у нас була столова, ми готовили їсти на всіх. Я взяла ще мужчину одного, і ще три мами пішли в Резлю до Кацапі проситися, щоб нас випустили, і вони нас випустили. У нас тоді виїжджало 80 чоловік. Кого не було транспорту, щепляли до машин вози, людей всіх садили, хто хотів, всіх людей ми вивезли. Ми виїхали, встигли виїхати, а повернулися вже 7 числа, сюди, 7 квітня, пішли до хати. Перевернути все було до гори ногами. Видно, що по хатах ми лазили, ходили, почали тут жити. Продуктів вже немає, купити їх немає, де можливості поїхати теж взагалі немає, де дякувати Богу волонтерам, що не забувають про нас. Спасибо вам, волонтерам, що ви допомагаєте. Великий вам низький уклін. Це... Щоб не ми тут не знаю, якби чесно було. Ми нічого не хочемо. Тільки щоб був мир, тільки щоб був мир.